Je tu ďalší diel série Ukrajinské zety. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o jedle. Čítate? Čítať. Futbol. Futbol. Si. Člen. To. Tenis. Tenis. Це коштує дешево. To stojí... To je lacné. Це коштує дешево. To stojí málo, je to lacné. Veľmi lacné. Duže. Дешево. Це дорого. Je to drahé. Це дорого. Ця. Член. Водій. Водіч. Футбол. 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 Їжа. Їдло. Скільки коштують ці банани? Колко стоя? Скільки коштують? Тіто банани. Ці банани. Це дешево. Je to lacné. Koľko stojí tento sendvič? Skilke koštuje cej buterbrod? Duže dešovo. Veľmi lacné. Ce koštuje duže dorogo. Je to veľmi drahé. Koľko stoja tieto banány? Skilke koštujúť ci banány? Koľko stojí tá smetana? Скільки коштує ця сметана? Ці овочі не коштують дорого. Ця зеленина не є дорога. Колко стоїть цей сендвіч? Скільки коштує цей бутерброд? Ці овочі коштують 40 гривень. Тато зеленина стоїть 40 гривень. Стоїть то мало. Це коштує дешево. Стоїть то вельми вела. Це коштує. Дуже дорого. Перфектно.